Hi guys, I'm happy to welcome you on an Apple Tree channel. Урок третій. Special days – особливі дні. Сьогодні у нас урок граматики, працюємо з тобою на сторінках 114 та 115. На минулому уроці ми вже починали з тобою знайомитися з прийменником часу «on» та «at». Пам'ятаєш? Сьогодні ми ще додамо до цього переліку прийменників часу «in». І так, давай з тобою ознайомимося з прикладами. «On» – «on Christmas days» – «в різдвяні дні». «On holiday» – «свято». «On Christmas Eve» – «в канун Різдва». «On my birthday» – «у мій день народження». «On» – ще використовується з днями тижня. «On Sunday», «On Wednesday», «On Monday». Якщо у нас до назви свята додається ще слово «day», то ми вживаємо «on». Далі, якщо слово «Christmas» вже вживається без слова «day», то ми пишемо вже з ним і вживаємо слово «at». На Різдво – «at Christmas». «At weekend» – на вихідних, «at Easter» – на Великдень. Також прийменник «in» вживається з назвами місяців «in January», «in May», у січні, у травні, та з назвами сезонів, пір року. «In autumn» – восени, «in winter» – взимку. Також «in» вживається з частинами дня. Ну, наприклад, «in the morning» – вранці, «in the afternoon» – вдень, «in the evening» – ввечері. Але вночі ми говоримо «at night» – вночі. О півночі буде «at midnight». «At» вже вживаємо завжди ми з часом, так? «At 3 o'clock» о 3 годині, «at half past 7» о пів на 8. Прочитай ще раз цю табличку уважно. Проглянь її та запам'ятай використання прийменників часу «on», «at» та «in». А ми переходимо до вправи першої. Think and say, what day is the busiest day for you? Подумай та скажи, який день для тебе найскладнішим, який день ти зайнятий дуже. Say what you do on that day. Скажи, що ти робиш у той день. In the morning, вранці. In the morning I make my bed, wash my face, put my clothes on and go to the kitchen to have breakfast. Then I go to school. Отже, вранці я прибираю своє ліжко, вмиваюся, одягаюся, йду на кухню, аби поснідати, а потім йду до школи. In the afternoon, вдень, I have classes till 3 o'clock. Вдень у мене заняття до 3 години. Then I come home and have dinner. Потім я приходжу додому та обідаю. In the evening, ввечері, I go for a walk with my friends or watch TV. Ввечері я йду на прогулянку зі своїми друзями або дивлюсь телебачення. And what about you? А тепер розкажи ти. What is the busiest day for you? Який день для тебе найскладніший, дуже зайнятий? Exercise 2. Вправа друга. Ask and answer in pairs. Пам'ятай, in the evening, ввечері, in вживаємо, at weekend, на вихідних, in summer, влітку, in the morning, вранці. Перше питання. When do you usually do your homework? Коли ти зазвичай робиш своє домашнє завдання? I usually do my homework in the evening, наприклад. Я зазвичай виконую домашнє завдання ввечері. When do you usually go to the cinema? Коли ти зазвичай ходиш до кінотеатру? I usually go to the cinema at weekend. На вихідних. When do you usually go to the seaside? Коли ти зазвичай їздиш до моря? I usually go to the seaside in summer. Влітку, звичайно. When do you usually read a book? Коли ти зазвичай читаєш книгу? I usually read a book at weekend. Зазвичай читаю книгу я на вихідних. When do you usually play in the park? Коли ти зазвичай граєш у парку? I usually play in the park in the morning.
Зазвичай граю в парку вранці. Дай тепер власні відповіді на ці питання. Вправа третя – необхідно пограти в настільну гру. Вам потрібен a dice – це такий кубік, and counters. Use the words to say what you do. Використовую ось ці 16 слів, аби розповісти, що ви робите. Що ти робиш sometimes, інколи, never, ніколи, usually, зазвичай, always. Ну, наприклад, там, I sometimes get up at 7 o'clock in the morning. Інколи прокидаюсь о 7 годині, а так зазвичай я встаю о 8, наприклад. Really, рідко, що ти робиш. What do you do at 9 o'clock, що ти зазвичай робиш о 9 годині ранку. At 1 o'clock, on Monday, у понеділок, on Thursday, четвер. In the morning, вранці, in the afternoon, вдень, in the evening, ввечері, in spring, навесні, in winter, взимку, in February, в лютому, in December, в грудні. Okay, so what do you do? Дай відповідь на ці питання. Самостійно утвори 16 речень з цими словами. А на сьогодні все. Зустрінемося з тобою на наступному уроці аудіювання. I'm looking forward to it. Thank you. Goodbye. See you.